Привіт усім! 2019 рік – це рік ювілеїв, як для мене, так і, що приємно, для моєї рідної школи. Ну що ж, я вас всіх вітаю. Вітаю однокласників, однокашників і, звичайно ж, вас, дорогі вчителі, ті, хто вклали в нас, дітей, свою любов і мудрість. Щиро дякую вам всім за досвід, за любов, за те, що наставляли нас. А ми були бишкетниками, іноді, звичайно, підводили вас, але ми намагалися бути просто звичайними дітьми. Тому всіх вітаю. І дякую за те, що саме в 10-й школі розвився мій талант, талант співачки, завдяки Ізидору Доскочу. Я всіх люблю. Дякую всім, хто мене любить. До зустрічі, ваша Оксана Пекун.